Усім доброго ранку. Повертаємося в нашу ранкову студію. Ось ви вже бачите і нашого гостя, і нашого Олеся, і мене. І знаєте, перед тим, як представити гостя, треба послухати ось ці мотиви, зрозуміти, що сьогодні день студента, і потрібно класно відірватися. Тому ми зараз трішечки послухаємо цієї композиції, і потім поговоримо з нашим ранковим гостем. Так, так, сьогодні у нас досить нетиповий гость для сьогодні, на сьогоднішній день, тому що сьогодні день студента, сьогодні будуть 100% вечірки в квартирах, в будинках, в клубах, я не знаю, хто куди піде. І ніяка вечірка не обходиться без такої прекрасної підборочки музики, як робить діджей. Сьогодні у нас діджей Жестайт Євгеній Наточий. Доброго ранку. Доброе утро. Я знаю, що це якраз твій мікс, правильно? Так. Да. Скажи, будь ласка, як ти пишеш свою музику? В цілому музику писати не так складно. Так кожен може це зробити. Ну, в цілому, так. Да. Серйозно? На самом то деле, так. Да. Для цього потрібен ноутбук і спеціальна програма. Я зараз очікувала, там, знаєш, це музичний слух, а музична освіта, розуміння бітів. Ні, ну, музичний слух, так, да, це потрібне діло, а так, в цілому, нічого складного. Серйозно? А натхнення якесь певне? А вдохновение, оно же приходит у каждого по-своему. А ноты? Давайте помните. Можно делать все на слух. То есть в целом вы же музыку слушаете. Есть же какое-то понятие, как оно звучит или нет. Окей, підемо глибше. Можливо, є в роду люди, які причетні до музичного мистецтва. У мене? Це вже закопало. Ну я вже знаю, що намагаюся знайти. Ні. Немає, так? Ні. Сьогодні день студента, і 100% прийдеться підбирати плейлист для людей. Вчора були поради, які не мають грошей на діджея, просто скидають якісь певні свої улюблені плейлисти, і вони вистроюються вже нормально, тобто їм подобається. Як підібрати плейлист на замовника або в клуб, де в цілому ти виступаєш? Ну, в клуб, якщо виступати, тобі скидують в цілому формат мероприятия, самої тусовки. И, собственно, либо говорят, что ты выбираешь сам свое предпочтение, то есть ты ориентируешься, по что будут люди танцевать, что не будут, и что нравится тебе в целом. То есть все пропускается через себя. Угу. Давай тоді зануримося трішечки ще в твою професію. А скільки років ти цим займаєшся? І чи пам'ятаєш ти свій перший хіт? Що це було? Як це було? Ну, якщо конкретно як діджея, то я займаюся, ну, года 4. Якщо написання музики, то прям давно. Ух ти, а писати музику для кого? Сам для себе пробував для початку. Там потім випускали ремікси. Зараз вже йдуть і свої пісні. І от перша робота, це з чого була створена? Просто тобі зараз поясню, якби людина, яка не розуміє, що таке діджейство, яка просто бачила красивих діджеїв, які там перекручують музику, сам момент того, коли створюється композиція, ви записуєте якісь окремі звуки, чи у вас є, скажімо так, набір цих звуків, які ви де скачуєте, і починається комбінування? В основном основа диджейнга идет это соединить два трека и соединить их плавно, то есть сделать один полноценный, скажем так, из двух. Чтоб никто не відчув, що ті... Что есть переход какой-то, то есть оно должно быть плавное, ну, по сути, не отличить, как будто вот идет один трек, он вроде как продолжается, но уже, допустим, с другим вокалом и так далее. А от свій перший трек, ти пам'ятаєш, він такий, знаєш, ну, виправдав свої очікування, чи ти думаєш, ой, краще забути? Перший ремікс такий относительно нормальний був у мене на конкурс. Відносно нормальний, це, тобто, можна слухати, але не бажано. Ну, по моїм меркам. Він був у мене на конкурс, конкурс ремиксов. Є такий сайт «Промо-диджей». Они продвигают диджейскую культуру в массы. То есть там, туда можно закидывать ремиксы, можно миксы свои закидывать, свои треки и так далее. И часто они проводят конкурсы от исполнителей на какие-то треки. То есть там человек выпускает трек, и они скидывают все файлы, которые оригинальные, и дают возможность сделать ремикс. То есть тем самым набить себе имя.
А якщо ми говоримо сьогодні, знаєш, про свято, яке будуть святкувати студенти, от є така категорія людей, яка каже, ну там, навіщо діджей, там, я скачаю музичку, там, переключу, там, мілази і поїхали, так? А є люди, які кажуть, ні, треба діджей. От, на твою думку, на яких святах має бути 100% діджей, і, тобто, яка от його місія, знаєш, от, тобто, виконання роботи своєї? Розкачати танцпол, щоб люди танцювали, основна місія діджея в цілому. Угу. А якщо не подійне, якісь, де можна бійтися без діджея, а де от все ж таки без нього ніяк? Ух ти. Знаєш, просто є ця категорія людей, коли беруть якусь подію, кажуть, ось музикант, а є діджей. І діджеї не люблять, коли їх називають музикантом. Це просто прям. Це болюча тема, насправді. Коли я приїжджаю як ведучий, мені кажуть, це музикант приїхав. Я музикант. Ти чогось не знаєш просто. Я взагалі не знаю, здається. Все в будущому. музиканти. Ну, мінус музиканта в тому, що вони не можуть грати все подряд. Mm-hmm. То есть, там, человек быстро подошел во время мероприятия, сказал, вот я хочу услышать эту песню. И ты быстро ее скачал, если есть эта возможность, либо она у тебя уже есть, ты ее включил. А музыканты, они составляют изначально плейлист, по которому они идут. Mm-hmm. И то есть изменить его уже по суті, нельзя. А ти підбираєш якийсь певний плейлист для замовника і кидаєш йому, чи ти такий на свій розгляд? Якщо це клуб, то ні. Тобто я нічого не кидаю, я збираю в цілому по своїм предпочтенням. То, що подобається мені, і то, що я розумію, що під це будуть люди танцювати. Якщо це якесь конкретне мероприятие, там вже так. Да. Тобто я согласовую це з заказчиком. Собираю, ну, то есть я спрашиваю пожелання. Сначала, что они хотят услышать, что хотят услышать их гости, после чего собираю плейлист, тоже отталкиваясь от своих предпочтений, от своего понимания, кто что будет слушать, танцевать и так далее, и скидываю, чтобы утвердили это. Mm-hmm. Так. А как ты відчуваєш публику, скажи мне, пожалуйста? Довольно-таки неплохо. Ну, тобто, ти розумієш, що приходить тобі заказчик, каже, хочу ось таку підборочку, ти робиш цю підборочку, приїжджаєш, і ти розумієш, що це взагалі не те, під що будуть люди танцювати і відпочивати. Що ти робиш в такому випадку? В таких случаях у мене є треки, які на слуху у всіх, і вони популярні були, є і будуть. І в цілому включаю їх, пробую, тобто, як публіка реагує на інші. Я не знаю, чого, але у мене одразу в голові Вєрка Сердючка на любе свято. Це класика. Серйозно? Да. А ще цікавий момент, все ж таки, якщо, наприклад, це музикант, да, або якийсь виконавець, він там стадіон хоче забирати, да, або там написати якусь спільну пісню з кимось. Чи є у діджеїв якісь такі змагання або звання, до яких, от, наприклад, ти прагнеш? Чи у тебе там зібрати теж якусь дуже круту тусовку? Ну, вообще, тусовка, да. Ну, мне больше нравится сольное творчество, то бишь, как артист mm-hmm. быть. Это вот, наверное, моя цель. А більше подобається події, чи ось клуб, там, де люди відпочивають? Клуби. Клуби. В клубах проще, тому що люди вже приходять з мислю того, що ми будемо отриватися. Mm-hmm. А мероприятия, там кожному свій підход. Ну, в цілому складніше, але інтересніше. Такое. Ти пишеш свої пісні, тобто ти пишеш ремікси, і наскільки я знаю, ще пишеш свої якісь певні треки. Да. Треки — це який жанр? Жанр, ну, поки на даний момент у мене є два трека. Один — це реп, а второй — це більше українська комерція. Mm-hmm. То есть поп-музика. Українська комерція — це поп-музика. Ну, в цілому. Це для якогось виконавця? Ні, це своє. А, собі. Да, цікаво. Собі. А чи хотів би ти, ну, можливо, комусь написати? Чи є якісь такі можливості? В цілому, так. Да, ну, то можу написати. Тобто там вже від заказів йде. Взагалі пишу для себе. По більшій часті. Коли виходить реліз? Реліз ще не готов, але як тільки, так зразу. Скільки, з ким хочеш колаборацію, тобто з яким, можливо, або артистом, або, можливо, якимось лейбом підписати, щоб вони тебе просовували як артиста? Лейби, наверное, мозги, вони самі, скажімо так, ходові. Мозги, ходові, мозги. Гарно звучить, ходові мозги, клас.
Теж неплохо. Ми дякуємо тобі, що ти сьогодні завітав до нашої студії так з музичними такими новинками. Сподіваємося, що мозги зараз все ж таки ходові, пройшлися, побачили інтерв'ю і тобі скоро зателефонують. Бажаємо тобі класної музики і легкої аудиторії. Дякую. Котики, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте поставити лайк, написати коментар, поширити між своїми друзями і ділитися цікавою інформацією. Ми надалі будемо дивувати вас нашим якісним контентом, і тому будьте нашими друзями і не впускайте найцікавіше.